Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, мої щирі вітання вам. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, ворог атакував енергооб'єкти у 6 областях. Горіла підстанція, БПЛА пошкодив лінії електропередач. Зокрема, знеструмлення були у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Полтавській, Сумській та Харківських областях. Про це повідомила прес-служба Міненерго. Володимир Зеленський, зокрема, його цитували вчора, говорив, що взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни. Скажіть, будь ласка, якщо зупиняться ось ці взаємні удари по енергетиці, чи дійсно це може призвести до зупинки вогню? Це може бути передумовою, першим кроком. Отак може бути. Чому ця заява звучить саме зараз? Тому що відбувається зустріч БРІКС, там присутні дуже серйозні гравці, найбільше з яких Китай. Цзіньпінь точно може впливати на Путіна. Не сумніваємося, що в закулісному режимі там зараз іде дуже активне обговорення нашої війни. І як виходити з цієї фази бойових дій, як коректно висловлюються, бо ми добре знаємо, що війна по-справжньому закінчиться тільки тоді, коли Російська Федерація рухне. Однак рішення на її розвал немає і в найближчій історичній перспективі не буде. Чи може такий крок бути дійсно дієвим і першим? Чи можна може таке може статися? Чим це все закінчиться? Чекаємо, набираємося терплячості. Точно за результатами розмови у Казані будемо бачити якісь результати. Те, що ворог атакує знову ж таки об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну, тобто, яка мета незмінна мається на увазі поринути, аби Україна поринула в блекаут? І в принципі, до чого тоді готуватися українцям, якщо продовжаться ці удари? Нічого нового не буде. Ми пережили першу важку зиму 22-23 років. Ми пережили другу важку зиму 23-24 років. Ми переживемо і цю зиму. Чому я в цьому абсолютно впевнений? По-перше, є сумісність з енергосистемами Європи. 100% є. По-друге, по самих атомних електростанціях, думаю, бити не будуть. По самих. А трансформаторні системи – це змінний матеріал, який точно вже є присутній в Україні в частині ремонтно відновлюваних робіт. І українські енергетики показали, що можуть це робити дуже-дуже швидко. Плюс ще один нюанс, я це називаю час годіння генераторів. Пригадуємо перші блекаути, котрі були пізні осені 2022 року, все перейшло на генератор. Зараз почути годіння генератора, ну, не таке вже і часто явище. Тоді придбати бензиновий чи дизельний генератор для власних потреб було величезною проблемою. Зараз ринок перенасичений. До кольору, до вибору, купляй все, що захочеш, не кажучи вже про великі акумуляторні станції. Тобто, якщо загалом підійти до проблематики, я не бачу якогось дуже стратегічного песимізму, що, мовляв, вони зроблять щось таке, що ми повністю залишимося без електроенергії. Якби вони мали це зробити, то вони б вже давним-давно це зробили. Пане Петре, ми говорили так на початку нашої розмови про передумови завершення війни гарячої фази. А в принципі, якщо говорити про завершення війни, Андрій Єрмак у колонці для фінської газети пише про те, що Україна готова до обговорення всіх можливих варіантів вирішення конфлікту за умови, що вони підтримуватимуть територіальну цілісність України, непорушність її кордонів та повний суверенітет. Мається на увазі, а як тоді? Ну тобто, що це тоді можуть бути за варіанти? Ми ж розуміємо, що Путін так хоче 4 області плюс Крим. Тим не менше тоді. А як тоді зупинити конфлікт? Як тоді? Яким чином? Як Ви мені ставите питання, на яке не можу дати відповідь найсвітліша розумна голова планети Земля. Я не настільки розумний. Я направду не знаю, як виходити з цієї. Пане Петре, ви дуже розумний. Дякую дуже за комплімент, але не настільки. Чи буде завершена ця фаза війни? 100%. Питання, як буде все виглядати в реальності. Я невтомно повторюю свою власну позицію і буду повторювати її стільки, скільки треба. Як проходити Донбас, тобто стару лінію розмежування? От стиснути до старої при бажанні союзники можуть, якщо нададуть нам велику кількість серйозної зброї, в першу чергу велику кількість далекобійних ракет і дуже багато тисячі тонн бомб до того самого С-16. Це можливо, це направду можливо. А от далі як? Тобто, якщо російський солдат б'ється, він б'ється. Як би ми на них не дивилися, як би ми їх не обзивали, у них в очах приречений фаталізм смерті. Отакі вони є. Мікрофілія у найвищому вираженні. І зберігається стійкість командування, тобто є у Москві дієва влада, то Донбас не проходить. Ну, давайте будемо чесними. Він не проходить. Ні, ну як не проходить? Я дурю нашого глядача. Проходиться. Чому ж? Покласти 300 тисяч людей, не менше, по усіх
усіх покласти і такою ціною його відвоювати. Ну, я намагаюся бути притомним і аналітиком, і притомним громадянином. Ну, хто на таке піде? Ну, як? 300 тисяч за отой клаптик. Коли все рівно Російська Федерація буде падати, це неминучість. Вони або зроблять жест доброї волі, або ми наростимо наш бойовий потенціал так. Тобто, побудуємо власних 54 установки пускових ГРОМ, виготовимо до них кілька тисяч ракет, крім F-16, котрі до нас надійшли за власні кошти, так, за наші кредити, за кошти платників податків. Купимо 24 машини чи... і будемо сукупно мати авіації машин так 200, а це роки. Креслю, це роки, не рік, не два, не три, не п'ять, це добра десятирічка, якщо не більше. І тоді при такому бойовому потенціалі можна говорити про якесь вибивання ворога в літе. Чи треба впроваджувати в дискурс навіть не розмову, а мету повернення на 1991 рік в обов'язковому порядку, це не обговорюється. Бо як тільки ми з дискурсу цю тему приберемо, в обов'язковому порядку зацементується точка зору, що можна території здати. Не маємо права їх здати. Все. А яка буде реальність, ми ж добре розуміємо, що говорять дипломати, і як кристалізується реальність, це не одно і то саме. Плюс кожна сторона піднімає максимально високу планку, яку тільки може підняти. До речі, для московитів теж нічого нового, вони діють у наративах їхнього, ну, одного з найпотужніших міністрів закордонних справ. Громико, який так і казав, піднімаємо планку найвищих вимог, які тільки можемо, а десь на середину ми точно будемо щось мати. Отак воно все виглядає в реальності. Тому даруйте, чим завершиться фіналізовано, я не знаю. Але те, що я не маю інтуїції, як явище, але є таке поняття, як аналітичне чуття. Тобто ти складаєш цілу низку фактів докупи, висновку ще не можеш осмислити, але розумієш, в який бік треба дивитися. То от моє аналітичне чуття, що ми умовну середину війни пройшли, я не знаю, коли це було, цього літа, чи це було ще минуло, не знаю. І наступного року усі стратегічні, планетарні аспекти складаються так, що мала би бути призупинена ця фаза бойових дій. Завжди так висловлююся, і ви добре знаєте чому. По-справжньому все закінчується з крахом смерті московського імперіалізму. Поки що не видно цієї смерті. Чи почалася агонія? Почалася, але імперії мають властивість падати довго. Римська імперія почала переживати атаки варварів у 5 столітті, ще на початку. Добре століття її атакували, допоки вона рухнула. За підсумками японської російської війни 1904-1905 років було зрозуміло, що тодішня царська імперія – це колись на глиняних ногах. Але він упав аж за результатами Першої світової війни. Це можна так само оцінювати і Османську імперію, і будь-яку іншу. Підірвали потуги Радянського Союзу в середині 80-х, а впав у 91-му. Тобто це все дуже складні і довготривалі речі. Курська операція в питанні можливих майбутніх перемовин, чи може стати для нас козирем? Мається на увазі, що у нас складна ситуація наразі на Донбасі, так і часто експерти говорять в інформаційному просторі, мовляв, про те, що там боєздатні бригади ми тримаємо на Курщині, а тим часом у нас на Донбасі дуже складно. От чи треба нам триматися так, і чи дійсно тоді це для нас може тоді стати козирем? 100% треба. А чому задумовувалася курська позадати, і президент про це прямо каже, дослівно, це обмінна карта. Ми не збираємося анексовувати їхні території, приєднувати до України. Ми не збираємося там утворювати якусь нову квазі-республіку. Це старий, до речі, теж нічого нового. Старий латинський підхід, римський підхід. Куїт про куїт. Що це означає? Щось на щось. Якщо умовно, я не знаю, як буде в реальності, ще раз, не знаю. Але якщо я тільки будую аналітичну конструкцію, якщо умовно, от зараз за підсумками Бріск, там про щось домовляться, про буде наступний саміт миру, він точно буде. Питання лише коли, думаю, після виборів президента США дійдуть до висновку і загарантують, і це буде підписано на документах, і не тільки з Російською Федерацією, а з цілою низкою країн гарантерів. Добре, що там були би китайці і американці, що ми виходимо з Курщини, а нам повертають атомну Запорізьку електростанцію, то це фантастичний успіх. Фантастика. До її захоплення це третина нашої електроенергії. І до речі, повертаючись до електрики, третину забрала, а ми сильно живемо. Тому пробує кожна сторона
всі сценарії, які для неї найвигідніші. Ну і ми направду нарешті суб'єктивізувалися по-справжньому і нав'язуємо порядок денний противнику такий, як нам треба. А даруйте, що буду повторюватися, прошу вибачення, у глядача, а яка буде реальність, то ми побачимо, на мій погляд, об'єктивно в циклі сухої погоди наступного року. Все туди рухає. Дані Financial Times пише про те, що Путін робить ставку на те, що війська КНДР відвоюють Курську область. Мовляв, вони от згуртовані, вони в них є мотивації, на відміну від росіян. Тим не менше, ми бачили різні повідомлення про те, що які навіть інструктори так тікали, їх там шукали кілька днів. Ну, мається на увазі, як ви вважаєте? Ну тобто, чи може КНДР і їхні сили зіграти таку важливу якусь роль про перелому ходу цієї війни? І в принципі, як на все це будуть реагувати ті ж Сполучені Штати Америки і в цілому, так, наші партнери? Думаю, що не зможу, бо по-справжньому щось ламати треба, ну хоча б 40 тисяч. На Курщині проти нас воює 50-тисячний корпус, і вони великого успіху не мають. Плацдарм є. Там є деякі тактичні успіхи на північно-західній частині цієї великої плями, так її називаю, бо плацдарм дуже голосно сказано. Тому дивізія 12 тисяч північно-корейська буде корисною, чому ж ні, хоча мій особистий погляд, найперше вони будуть застосовуватися як інженерні війська, тобто будуть будувати укріплення, мінні поля нарощувати і тому подібне. І тільки тоді можливо як піхота, може і зразу кинуть тобі, від них можна чекати чого завгодно, однак ще раз підкреслю, друге, 40 тисяч – це мінімальний показник, щоб дійсно щось ламати, а то й більше. Чи аж так багато дасть Кім Чен Ін військ? Думаю, що ні. Попри те, що в них доволі чисельна армія, поза мільйон 100 тисяч офіційно, як на 25-мільйонну націю, це дуже величезне військо. Те, що там в них існує призов, тобто всі чоловіки пройшли військо і мають базову воєнну підготовку, це також відповідає дійсності. Те, що на садах мають чималі арсенали, а ракета КН-23 свідчить про те, що вони навіть розвиватися. Може, це так. Але не забуваємо, що Кім Чен Ін почав махати воєнним кийком перед обличчям Південної Кореї. Там теж все на волосинці. І може зірватися в якийсь такий спосіб і момент, що ми навіть не зрозуміємо, що це сталося. Тому сподіваємося, що військ буде аж так багато, щоб щось ламати. Пане Петре, все ж таки уточню щодо реакції Сполучених Штатів Америки. От в адміністрації США говорять про те, що вони мають розглянути можливість застосування військових заходів проти Північної Кореї, якщо підтвердиться її участь так у конфлікті із Україною. І говорять про те, що введення північно-корейських військ у конфлікт має стати червоною лінією. Ну, тобто, а далі червоних ліній, знову ж таки, реакція, яка нам необхідна на все це, може послідувати? Я дуже сподіваюся, що американці воєнним способом втрутяться у цю проблему. Воєнним способом це завдати ракетобомбового удару по Північній Кореї. Це є чим, та звичайно, що є. Там якраз оперує 7-й флот США, ударні, а трошки далі туди до Перської затоки є ще 5-й флот США, а один флот США – це до 20, а то й може і до 30 машин різних класів. Сам ударний авіанотець класу Джеральд Форд, найновіший чи чуточку старіший клас німця, до 90 машини FA-18 Super Hornet, плюс є розгорнуте потужне бойове угруповання і авіаційне, і сухопутне і в Південній Кореї, і в Японії, не кажучи про підводний флот, підводний човен типу Огайо, спеціальний комбінат, і може відстріляти 156 помагалку. Це може статися, я не буду категорично, що це неможливо. Але я насправді не розумію, де отой сірничок запалення, чому це має статися. В моєму розумінні це стається тільки в одному випадку. Якщо Північна Корея задасть повноцінного, підкреслюю, повноцінного масованого ракетобомбового удару по столиці Південної Кореї, по Сеулу. Там, до речі, невелика відстань до кордону, десь майже до 30 кілометрів, тобто навіть ствольною артилерією їх можна обстріляти. От тільки тоді. Якщо цього не стається, то ніхто превентивного удару завдавати не буде. За одним єдиним винятком, а це вже дорівнює фантастиці, буде 100%, підкреслюю, не на 99%, а 100% буде підтверджено, що Кім Чен Ін відважився завдавати ракетно-ядерного удару чи по Південній Кореї, чи по тому самому флоту США, чи по Японії. От це теж може бути, бо хто знає, що у голові у божевільного. От тільки так, якщо цього не стається, то ніяких інших воєнних способів відповіді не буде. Єдиний для нас потрібний, це щоб якнайбільше таки дали зброю.
Покровський напрямок надзвичайно там складно. В генеральному штабі говорять про те, що там спинили атаки росіян, зокрема біля Селітого, 38 штурмів так було. Але тим не менше надходять важкі звідти новини. От, зокрема, боєць із позивним «Мучний» говорить про те, що Збройні Сили України вже втратили контроль над східною, південною та центральною частиною міста, і є одна дорога, по якій треба терміново відходити, тому що вимальовується поганий сценарій. Скажіть, будь ласка, не виключення, що ми можемо відступити, ну, власне, як було із Вугледаром? Так, може бути, чому ж ні, і цього не треба боятися. Перевага противника у живій силі неймовірно велика. Сам буквально у липні місяці пережив досвід, коли за 12 годин з нашого боку в окремій локації, не буду її називати, на невеликому відсіку фронту втрачений один боєць, царство йому небесне, а з іншого боку 24, давайте, щоб ми зрозуміли, які співвідношення сил. Може таке статися, що і ця битва буде програна. По-перше, вона ще не програна. Тобто не треба забігати наперед, є проблеми. А якщо такий відхід станеться, то пам'ятаємо одне з прав усіх воїн. Битви можуть бути програні, можливо виграти війну. Я тут можу продати неймовірно величезну кількість історичних прикладів, починаючи від Олександра Македонського і закінчуючи нашою нескінченною війною із нашим одвічним ворогом, маю на увазі битву під Виговського. Блискуче виграна битва, але у підсумку ми тоді ту війну програли. Наполеон, напевно, один з найкращих полководців таких, і народів я би його ставив в один рівень з тим самим Олександром Великим. Виграв безліч битв, ту саму битву при Бородіно виграв, але у підсумку усі війни, та й взагалі битву за Францію того вигляду, як він її бачив, він програв. Це дуже складно. Нам рветься серце, коли ми втрачаємо кожну клапоть нашої землі. Однак розуміємо, для противника нічого не міняється. Ми тисячу разів це розібрали. На мій погляд, вже пора розуміти ці фундаментальні речі. Кордони Донеччини. Не відмовиться противника. Не відмовиться. Треба ще буде убити мільйон росіян. Вб'є. Чи реалізуємо? Не знаю. Чи точніше, чи він це реалізує? Не знаю. Не знаю. Покаже час. Ворог продовжує здійснювати жахливі злочини, от, зокрема, вбивають росіяни наших військових полонених. Є чергове повідомлення, якраз знову ж таки, із Покровського напрямку. Так, Селідово повідомляється в офісі генерального прокурора, що 4 нацгвардійців розстріляли росіяни. Тим часом ми бачимо, як Гутеріо, знову ж таки, так, про якого і про засідання БРІКС ми згадували, їде до Путіна. Мається на увазі, пане Петре, ну такі жахливі речі кояться. Невже ніяк світ не може на все це відреагувати? Ну, тобто є закони ведення війни, так. Але розстрілювати полонених, ну, тобто, невже ніяк не можна змінити цю ситуацію? Під час війни закони мовчать. Даруйте, не пам'ятаю, я свободу латиною, трошки підзабув, хоча латину дуже сильно люблю. Правил немає, нема правил. То все казочки. Правила кінцево убиті цією війною, коли росіяни здійснили вторгнення. Добиті, коли Путін з'їздив у Монголію, а Монголія підписала Римський статут, його не арештували. І останні цвяхи забиваються прямо зараз. Прямо зараз. Тобто Північна Корея вже по факту бере участь у цій війні. Гутереш приїхав на вбіговисько людожерів. Нема ніякої організації ООН. Мертва організація як така. У світі правил немає. Повернулося правило сильного. А насправді, давайте будемо чесно, не повернулося, а актуалізувалося. Так побудована природа нашого буття на планеті Земля. Прошу вибачення за таку, може, глибоку філософію. Сила розуміє тільки силу. Не інакше. Ніколи по-іншому не було і ніколи по-іншому не буде. Людство не зуміло дати відповідь на політичний феномен війни, бо війна – це політика, продовження насильницькими методами, не я, Карл фон Клаузевіц. Якщо на два виклики людство дало відповідь, це на проблему хвороби, бо винайшли в 28-му році минулого століття пенициллін, і завдяки науково-технічній революції, механізації, консервації і добрив дали відповідь на харчування, тобто голод як такий щас, він десь є, але виключно через неправильну організацію. То от на феномен насильства як частину нашої природи і як інструмент політичного протиборства людство відповідь не дало. І в найближчі десятиліття не дасть. От не дасть і все. І не треба себе дурити. Бо знову ми в якійсь чудернацькій бульбашці, з якої ніяк не хочемо вийти, що станеться щось таке, що завтра все вирішиться. Не вирішиться.
війни попереду, і причому найважчі війни також попереду. А Гутереш, на моєму розумінні, переконаний агент Кремля. Нічого нового в їхній історії. В цій частині вони вміють працювати на найвищому рівні. Пригадаємо, що Сталін узнав про вибух атомної бомби швидше, ніж узнав тоді Гаррі Трумен, бо там мав двох ідейних агентів. І прикладів з їхньої історії спецслужб я нам можу навести багато, з блискучими двома вербовками, включно полковник Альфред Редель, автор «Угонська імперія», хто хоче погуглить, і так звана кембриджська п'ятірка, хто хоче погуглить. Пане Петре, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші надзвичайно цікаві відповіді, за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам, і, звичайно, користуючись нагодою, обов'язково запрошуємо до нас у гості. Дякую вам. Дякую. Давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Дякую. Дякую, щас.